20 років тому, восени 2003 року, росіяни почали без жодних погоджень будівництво дамби через Керченську протоку, аби з'єднати український острів Тузла із російським Таманським півостровом. Відеохроніку тих подій опублікувала Державна прикордонна служба України. Чому острів не давав спокою окупантам та як українські прикордонники дали відсіч Росії? Про це говоримо далі. З нами на зв'язку Микола Маламуж, генерал армії України. Доброго ранку, пане Миколо. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, раді вас чути і бачити. Пане Миколо, що ви знаєте про цю подію? Чи можна це назвати таким намаганням окупації, такої тихої окупації, що 20 років тому Росією території України? Російська Федерація завжди хотіла взяти під контроль нашу державу. Були різні моделі для захоплення, це і економічно, політично, військово, включити якісь союзи і, зрозуміло, отримати окремі пріоритети над морськими, так сказати, просторами, перше Азовського, Чорного моря і, зрозуміло, Криму, ну і в даній ситуації острів Тузла. Але в даний момент ми бачимо, що Росія програла в змаганнях в 94-му році, коли намагалася провести референдум по Криму, в 96-му році, коли розіграла модель зіткнення кримських татар з проросійським населенням Криму, і тоді, відповідно, була передумова навіть внутрішньої війни. Це все провалилося за рахунок ефективної діяльності спецслужб України, протиріччя, які виникали, зрозуміло, були на межі війни. Тому в даній ситуації ми зайняли чітку жорстку позицію, і Росія відступила. Тоді розпочалася ці модель потузди. От, начебто ініціатива така краєвого губернатора, який має, так сказати, свої бачення економічного співробітництва з Україною, міжрегіональне, в першу чергу, була ідея такого способу запущена. І начебто ініціатива з боку місцевих еліт і козаків. Отака була основна ідеологія під цю стратегію. Але я прямо скажу, це була одна із моделей дій Російської Федерації щодо формування якихось, значить, економічних передумов, технологічних, по вибудованню якоїсь комунікації, з'єднання з Україною, але фактично це монополізація цього напрямку і поступово уже формування логістичного шляху і захоплення перспективи Криму. Але спочатку економічно. До цього були створені передумови. Російські сили були, крім флоту, там потужні фірми, організації, наприклад, Бабаков, який фактично контролював багато економічних ресурсів, бази відпочинку, фактично всю фінансову імперію в Криму. Зрозуміло, треба було забезпечити якийсь шлях комунікаційний. Прямо вже піти на агресію, це вже було виклик, це вже була реальна війна. На той період російське керівництво не було готове, Путін, до таких дій. А от такі ініціативи, які відпрацьовані разом із, зрозуміло, президентом Росії однозначно, спецслужби 100%, які перекинуті відповідно на регіональний рівень, але забезпечені всіма ресурсами. Це величезні були задіяні ресурси щодо насипів якраз цих потужних проходів і, зрозуміло, відпрацювання моделей, а десь, можливо, тиску на нас на грані фолу. Ми тоді відпрацювали, відповідно, ряд політичних і оперативних акцій по лінії розвідки. До російського керівництва була доведена позиція, що ми задіємо всі сили, засоби не допустити. Технологічні – це кораблі, військові – це застосування і застережне застосування зброї. От, але Росія не припинила. От вони говорять, там ми до цього відношення не маємо, центральне керівництво, ФСБшники, там відповідно Міноборони, тим більше заявляється цивільна ініціатива. Тобто далі рух продовжився. Тільки єдиний формат фізичного стримання і відповідно, я прямо скажу, застосування, але не прямо росіян, але повітря зброї, це кулеметів, автоматів, відповідно підтягування наших плав засобів бойових прикордонників, не тільки прикордонників Чорноморського флоту, який тоді вже, так сказати, ще більш-менш мав бойові можливості, зупинив цю дію. Я просто пам'ятаю, як це йшло складно. Росія рухалася, говорить, стріляйте в нас, стріляйте в цивільних, от ви не посмієте цього робити, тому що ми виконуємо таку гуманітарну місію. От, але якщо розпочнете стріляти, це вже буде війна з Росією. Тобто різні елементи провокації і далі рух. От тільки тоді ми консолідовано зібралися, якраз ще президента не було, він знаходився в Латинській Америці і прийняв рішення. Будемо застосовувати всі сили.
першу чергу попереджувальні, це і політичні, економічні, фізичні, прямо на морі. А з іншого боку, якщо вже буде кінцево рух аж далі, це застосування військової сили. Так було задіяно. Весь сценарій спрацював, коли були попереджувані вже вогневі дії, але не в людей зрозуміло, все зупинилося. І Росія зрозуміла, в цій ситуації пішла на якісь переговори. Тоді задіяний був більш уже вищий рівень. Ми потужно поставили президенту кучу питання терміново робити демарші Росії на першому рівні. Не може бути тільки перекинуто на регіональний рівень, на прикордонників, на розвідку. Це наші функції виконання завдання в бойовому форматі, оперативному. Але політично повинно вже прийняти рішення за президентом. І коли ми це зупинили, тоді вже пішов переговорний процес. І зрозуміло, президент Росії вже сказав, та ми нічого й не мали. Ми готові якісь заключити нову угоду для того, щоб відпрацювати модель співробітництва в Азовському морі. Але ідея не тільки була пробити канал до Криму, сформувати якраз цей Косуцу, сформувати і міст, але і охватити всю екваторію Азовського моря. На що вони добивалися? Вони постійно не хотіли, щоб ми демаркували чітко на морі нашу лінію кордону. Це була основна ідея. Не демаркувати, створити море начебто для спільних використань, чого вони принципово добилися. Це вже був програш України, тому що і СБУ, то на час, і МЗС України стало питання чітка демаркація, розмежування, де Росія не сміє нічого копати, ні насипати, ні плавати без нашого дозволу. Ну, от якраз пішли на поступку, що Азовське море визнало спільне територіальне море для використання Росії Україною. А тоді Росія користувалася цим правом для того, щоб рухатися до наших берегів, контролювати в військовому форматі, а ми не могли ефективно протидіяти на законних підставах. Пане Миколо, ви самі згадали про те, що це була така перша спроба росіян у 2003 році, і ми щойно на графіці бачили, що згодом, через більш ніж через 10 років, цей російський кримський міст, він якраз через острів Тузла і проліг. Як ви вважаєте, чому у 2003-му вдалося серйозну відсіч дати росіянам на Тузлі, і чому це не вдалося у 2014-му у Криму? Ну, я хочу сказати, що Тузла – це не поодинокий формат. Я прямо сказав, 4 було реальних операцій по захопленню території нашої держави. Я ще раз підказую, 94-й рік вже об'явлений референдум про приєднання Криму, але вся російська палітра від президента Мішкова, Верховної Ради Криму і всієї, скажу, агентури, мафії, яка знаходиться в Криму, вже все було готове. Ефективні оперативні дії підрозділ СБУ, перший вір агентурної розвідки, тоді Альфи, тоді сили структур і практично захоплення, я прямо захоплення, взяття під контроль фактично всіх органів влади управління, включаючи президента Мішкова, Верховної Ради Крима, всіх таких структур військових, державних, дозволили нейтралізувати всю операцію. В 96-му році, коли це було зіткнення між татарами і російськомовним населенням, там вже були вбивства, масові підпали. І вже 60 тисяч татар йшло на Сімферополь. Це була величезна провокація Росії в плані розпалювання війни, а тоді взяття під контроль цього Криму під виглядом знову ж захисту російськомовного населення. І знову ж ми цю операцію провели, саме очолював ці напрямки, знайшли формат діалогу з татарами, вийшли на модель спотворення великої при президенті комісії і зняли цю велику проблему, упередили таку акцію. Третій варіант – це Тузла конкретно. Вон ще один варіант, який він намагався. І четвертий варіант – 2008 рік, коли були події в Грузії. Росіяни передбачали, що ми направимо флот на підтримку якраз грузинів у тій війні. І зрозумілося мінування акваторії нашого флоту і підготовка внесення ударів, ракетних ударів по Чорноморському флоту України. А це була б реальна війна. І тут за рахунок глибоких оперативних заходів, перші, на рівні навіть президентів і президента, першу чергу, США, Європейського суду і, зрозуміло, безпосередньо контактував тоді з президентом Росії Медведєвим і розглядував сценарій. Війна – це глобальні жертви. І Росія програє в будь-якому випадку, тому що буде не тільки з Україною, але й буде задіяна весь формат підтримки України. А це вже глобальна війна. І вони здалися. Тобто десь 4 ключових моменти, які вдалося за рахунок глибоких знань, оперативної ситуації, розвідки інформації, активних дій на опередження, знання, як діяти на керівництво Росії, які бойові точки, і що їх змусить відступити. Це саме головне. І це вдалося зробити.
Пане Микола, дякую вам за осмислення цих історичних подій. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Микола Маламуш, генерал армії України.